Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 21 травня. Сьогодні у випуску. 5 днів для перевірки. Структурні підрозділи мерії інспектуватиме комісія обласної адміністрації. Англійський чай, болгарські млинці та знайомство із іноземними волонтерами. У Сумах відзначили День Європи. Життєзабезпечення населення. Необхідні кадри для громад готують в обласному центрі зайнятості. Виконання плану встановлення індивідуальних газових лічильників для населення та питання організації туристичної галузі на Сумщині у літній період обговорювали під час обласної апаратної наради. Відповідно до закону України про забезпечення комерційного обліку природного газу, до 1 січня 2021 року оселі, які використовують блакитне паливо тільки для приготування їжі, мають бути обладнані лічильниками газу. У нас залишилось встановити 149 загальнобудинкових лічильників. По індивідуальним лічильникам ми працюємо. Якщо загальнобудинковий облік газу в даному житловому будинку існує, по ньому обраховується за мінусом тих споживачів в домі, де встановлено індивідуальний лічильник. Слід констатувати, що відсоток встановлених на сьогодні індивідуальних лічильників по Сумській області складає 72%. Найбільший відсоток невстановлених індивідуальних лічильників спостерігається в місті Ахтирки – 47%, в місті Суми – 40%, в місті Конотоп – 32%, Білопілля – 28%, Рамнит – 22%, Шостка – 18%. «Сумигаз» встановлює лічильники за інвестиційною програмою 2017 року. Цьогорічна досі не затверджена. Згідно змінам, внесеним до закону наприкінці 2017 року, загальнобудинкові лічильники встановлюються лише за згодою мешканців будинку. Далі обговорюють туристичні можливості Сумщини. Ведеться робота з туроператорами. Приємно відзначити, що вони почали все ж таки звертати більше увагу до внутрішнього туризму, складової якої ми розвиваємо. Звертаємо увагу на те, що дійсно у нас є якісні фестивальні напрямки. Ми їх позиціонуємо як туристично привабливі. Це Тростянець, це Сумщина, це Сурми України. Це те, що дає нам можливість якісно позиціонувати нашу діяльність на українському просторі. Посадовці звертають увагу на першочерговість створення безпечних умов для відпочинку, а також на необхідність залучення бізнесу до формування туристичної привабливості регіону як пріоритетного напрямку роботи. Микола Сурженко, Сергій Метенко, АТВ. Протягом 5 днів структурні підрозділи Сумської міськради перевірятиме комісія обласної державної адміністрації. Про це міським чиновникам під час установчої наради заявив керівник апарату Сумської обласної державної адміністрації. Уважно поставитися і до тих питань, які ми будемо ставити під час здійснення цієї перевірки. У нас ціль єдина – це покращення ефективності і роботи міської ради, і взаємодії, і перевірка, як виконуються функції держави, органів місцевого самоврядування. Ніяких там перевищень з боку обласної державної адміністрації не буде. Сприймайте цю перевірку як можливість покращити свою роботу і поглянути на свою роботу трошки під іншим кутом. Перелік питань у нас є, план перевірки є, все ми бачимо, все ми знаємо. Я не думаю, що можуть бути якісь недоречності в процесі перевірки. Скільки сумчан отримують субсидії? Чи вистачає місту комунального транспорту? Та хто відшкодує збитки сумчанам, у яких згоріла квартира? Такі питання обговорювали на міській апаратній нараді. Апаратну нараду розпочинають із повідомлення. З'явилась інформація про перереєстрацію комунальних закладів Сум в об'єднаних територіальних громадах. Такі дії, говорять у мерії, можуть призвести до серйозних фінансових збитків. Якщо ми втратимо 72 одиниці юридичні і вони перейдуть фінансування і сплати податків з доходів фізичних осіб, а це основний податок, то міська казна втратить 60 мільйонів на рік. Якщо приплюсувати до цього і державні установи, і заклади, які є на території нашого міста, то це ще 40 мільйонів. Аби не допустити таких наслідків, очільники області, районної ради та міста проведуть спільну нараду, де обговорять шлях вирішення проблемного питання.
Станом на 1 травня 74 тисячі сумчан отримують субсидії, а це 64% від загальної кількості населення міста. Порядок нарахування субсидій для окремих категорій громадян цього року змінено. На сьогодні ми зробили вже запити до фіскальної служби, отримуємо вже результати про доходи сімей, які на сьогодні перебувають, це 73 тисячі, як потенційні отримувачі субсидій. І також від підприємств, які надають житлово-комунальні послуги, ми на сьогодні вже частково отримали інформацію про сім'ї, де є понад 2 місяці заборгованість за оплату послуг. І відповідно до цього працюємо з цими сім'ями, тому що коли є така заборгованість, то, можна сказати, зразу буде відмова в призначенні субсидії. «70 тролейбусів та 150 автобусів – саме стільки комунального транспорту сьогодні потребує місто», говорять в «Електроавтотрансі». Така кількість одиниць забезпечить 80% перевезень, до того ж надасть додаткові робочі місця. Сьогодні у місті курсує 46 тролейбусів та 21 автобус. «На кінець року у нас плани збільшити піковий режим до 50 і автобусів хоча б 26. Випускати. Це задача на 18 рік. У нас багато водіїв, які в 15-му році уїхали в інші міста, вони дзвонять, я кажу, задоволення, повернулись, у вас гарна зарплата, умови праці покращуються, але на чому працювати? У 2018 році з міського бюджету має надійти 57 мільйонів гривень на погашення заборгованості за перевезення пільговиків. Адже держава більше не дає субвенцій на забезпечення діяльності підприємства. Матеріальну допомогу планують видати сім'ям, що постраждали під час пожежі 2 травня на проспекті Лужпи. Одна з квартир згоріла повністю, ще 2 – частково. Аби з'ясувати причини та розрахувати розмір збитків, була створена спеціальна комісія. Проте виплатити людям кошти неможливо, зазначають в Департаменті соціального захисту, оскільки досі немає висновку комісії. Тоня Борзеленко, Валерій Коваленко, АТВ. Фахівці з питань життєзабезпечення населення. Необхідні кадри для об'єднаних територіальних громад, сільських та селищних рад відтепер готують у Сумському обласному центрі зайнятості. Після навчання, яке триватиме 7 днів, безробітні матимуть можливість стати спеціалістами, котрих так бракує на селі. Детальніше про пілотний проєкт дивіться далі. Охорона громадського порядку, перевірка знань з питань охорони праці, пожежна безпека, забезпечення санітарного та епідеміологічного благополуччя громади, цивільний захист, контроль в місцях масового перебування людей, реалізація енергозберігаючих технологій. Сумська обласна служба зайнятості першою в Україні розпочала готувати таких фахівців для ОТГ – сільських та селищних рад. Навчання на замовлення 11 громад, 20 сільських та селищних рад почали 60 безробітних. Визначені найбільші больові точки, тобто ті напрямки, які, на жаль, сьогодні не куруються, не координуються громадами, їх достатньо багато. Тим не менше, ми сьогодні почали з безпекового напрямку, бо чудово розуміємо, що, ну, по-перше, функція держави, організація безпеки громадян, будь-то безпека харчових продуктів, безпека на воді, безпека спілкування, безпека відпочинку і так далі, і так далі. І тому саме ці напрямки сьогодні визначені як пріоритетними саме для цієї групи громадян. У Сумському центрі професійної технічної освіти вже навчається перша група з 15 безробітних. Всі вони мають вищу освіту та бажання реалізувати себе в своїх громадах. Ну, я маю вищу освіту, працювала 23 роки в органах місцевого самоврядування, була посадовою особою, але на даний час так сталося, що залишилася без роботи. І думаю, що далі буду працювати на користь громади. Це все дуже цікаво. Маю досвід певний життєвий, маю вищу освіту гуманітарну, маю бажання допомогти новоствореним нашим організаціям, сільським громадам. Не маю тільки постійного місця роботи, тут все стикається, совпадає, тому я тут. До викладання залучені провідні фахівці.
розповідаю своїм слухачам про правову базу, основні закони, які будуть потрібні їм, нашим слухачам, в подальшій роботі в своїх територіальних громадах. Для того, щоб вони грамотно укладали всі чинно-діючі документи, трудові договори, колективні, проводили навчання з питань охорони праці, тобто, щоб створювали безпечні умови для життя, здоров'я. Навчання триватиме 7 днів. Заняття стартували у Сумах, Конотопі, Кроливці, Путивліни, Дригайлові. Особа зараз вивчає один із напрямків, особа, яка вивчить тут одну із компетенцій, один із напрямків, наприклад, ну, візьмемо, що протипожежну безпеку. Це не означає, що ми готуємо пожежників, які будуть займатися, скажімо, там, вогнегасінням і всім іншим у громаді. Ми готуємо людину, яка буде знатися, які протипожежні заходи, профілактичні, потрібно здійснювати для того, щоб ситуація не виникла. Ми дуже розраховуємо на те, що голови об'єднаних територіальних громад зацікавляться цим проєктом. Тому що я вважаю, що безпека жителів – це є основне в громаді. І розраховую на те, що якраз цей соціальний проєкт дозволить все-таки зберегти, скажімо так, от, наших людей на місцях. По закінченню навчання слухачам видадуть сертифікати. Випускники матимуть можливість пройти практику в громадах, отримуючи фінансування від служби зайнятості до кінця поточного року. А вже з 1 січня 2019 року, після успішного виконання професійних обов'язків, громада візьме фахівців на постійну роботу. Марина Карпенко, Сергій Метенко, АТВ. Пили англійський чай, фотографувалися із грецькими богами та дивилися картини Ван Гога. У Сумах відзначили День Європи. Після підписання Україною угоди про асоціацію із Європейським Союзом та отримання безвізового режиму із країнами ЄС, свято набуло особливого значення. Що побажала сумчанам француженка та що саме варто перейняти нам у європейських сусідів, думки городян збирала наша знімальна група. Спільні інтереси і цінності. В 1950 році, у 5-ту річницю визволення Європи від нацизму, міністр закордонних справ Франції звернувся до європейських народів із закликом про об'єднання і примирення. Відтоді почалася історія Європейського Союзу, до складу якого нині входять 28 країн. Після підписання документу про асоціацію України до Європейського Союзу, ми маємо пам'ятати, що треба робити ті поступи, які ми мусимо зробити, бо без нас їх ніхто не робить. Європа відкрила двері нам, дала можливості, а нам треба усвідомити те, що тільки ми і ми можемо зробити так, щоб ми були не лише фактично, а й юридично в Європі. Разом з усією Україною йдуть до Європи і Суми, які першими серед українських міст приєдналися до національної мережі інтеркультурних міст. На сьогодні побратимами міста Нацплом є болгарська Враца, німецькі Целлі, польські Любліни, Гожов, а також швейцарські Волон та словацька Банська Бистриця. Та городянам розповідають не лише про міста-партнери Сум, а й про всі незвідані куточки Європи. Ми представляємо Грецію, це самая красивая страна, славиться оливками, красивими дівчатами, море і возле Італія, це класно. Я Зевс. Часто я путаюсь з Нептуном, тому що у мене 3 зуб. Але все-таки Зевс, так. Да. Учні сумських шкіл, коледжів та вишів діляться цікавими фактами про різні країни ЄС. Не тільки Париж цікавий всім туристам, але може бути цікавим і маленьке містечко Арль, в якому певний проміжок часу прожив видатний нідерландський художник Ван Гог. Чим цікава Франція, не з чуток знає Шарлотта. Я приїхала з Франції. Моя мати – француженка і батько – з Нідерландів. Я сама з міста Гренобль, це у південно-східній частині Франції. Я вважаю, обидві країни цікаві – Франція і Україна. Так, культури різні, але для мене дуже цікаво змішувати їх. І взагалі я переконана, мікс культур – це завжди щось надзвичайно гарне. Я люблю ваші вареники і борщ, але зараз надто спекотно, щоб їсти ці страви. Святкування Дня Європи у Сумах вийшло яскравим і пізнавальним, хоч і навіть мали змогу дізнатися про останні новини життя британської монаршої родини. У Великій Британії сьогодні величезне свято, тому що принц Гаррі одружується з прекрасною Меган. Будь ласка, на жаль, у нас ще поки що немає їхніх весільних фото, але ми в курсі цих подій і Україна підтримує цю таку визначну подію. Сумчани вивчають звички, побут і традиції європейців. Дехто зробив це на власному досвіді під час поїздок за кордон.
Они стараются все делать, ну, как бы, чтобы улучшать среду, где они живут. Не только так, что вот за пределами квартиры кончается их зона ответственности. Она обычно продолжается как минимум на город, на какое-то структурное подразделение, где они живут. В этом, по сути, патриотизм и заключается. Меня просто иногда очень смешит, когда нам начинают наши депутаты и прочие говорить: «От мы идем в Европу, давайте срочно». Як вони не можуть зрозуміти, що ми в тій Європі? Та ми завжди ж були в ній. А коли наша козацька старшина в 16-17 столітті виписувала часописи з Лондона, з Парижа, з Відня, це наш ареал життя, розумієте? Це не те, куди ми йдемо, понімаєш, як родичі, як прохаті. Прийміть, будь ласка, нас, європейську спільноту. Ми в ній, ми брати тих всіх європейських народів. Україна має всі умови для того, аби стати гідним членом єдиної європейської родини. Головне, кажуть сумчани, усвідомлення, що ми і є Європа. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Морозиво у фритюрі, діагностика автомобіля, майстер-клас із ремонту та Пеппі Довга Панчоха зі Швеції. Найрізноманітніші таланти та вміння презентували у Сумах учні та майстри професійних училищ з усієї області. 29 навчальних закладів долучилися до святкування Дня Європи та підготували для містян чимало цікавого. У центрі Сум представники Шосткинського вищого професійно-технічного училища накрили шведський стіл. Гостей пригощають Пеппі Довга Панчоха та Карлсон – казкові персонажі зі Швеції. Ви знаєте, шведи дуже ліниві і найбільша кількість фастфудів – це тільки у шведів. Тому вони оце все, шведський стол, і задумали, щоб не готувати багато. Це бутерброди, це сільодочка маринована в водці з клюквою, от. Це млинці з червоною рибою. Парад професій освітяни проводять у рамках святкування Дня Європи. Кожне з 29 училищ області презентує власні здобутки, а ще культуру та кухню однієї з європейських країн. Ми проводили жеребкування, от кожний навчальний заклад – це якась країна. Вони представляють страви, вироби, які робить училище, колектив одягнутий, бачите, в національному одязі. Ну, тобто представлена така картинка от єдиної європейської сім'ї. Учні вищого професійного училища будівництва та автотранспорту обрали Польщу. В нашому навчальному закладі є окрема кімната, де проводиться навчання по зварювальних роботам з польськими стандартами. Майбутні ресторатори готують вишукану італійську страву – морозиво у фритюрі. Готовиться морожене, любое можна взяти морожене, а вернути в яйцо і в паніровку. Заморозить 3 години і жарить в фритюрі з олією. Все. Учні Недригайлівського ВПУ печуть млинці за болгарськими рецептами. У Болгарії проходили практику. Там і познайомились із місцевою кухнею. Палачинки із солодкими начинками з малиною, шоколадом та клубникою. Біля кожного з наметів ВПУ шикуються черги, сумчани куштують смаколики та розпитують рецепти. Поруч на сцені свої таланти демонструють молоді містяни. Спектр професій, які засвоюють учні профтехучилищ, такий широкий, як і різноманіття їхніх талантів, говорить заступник голови обласної адміністрації. За першим фахом Іван Боршош – муляр-штукатур 3-го розряду. Щоправда, зізнається, за спеціальністю не працював, але вміння знадобились. Виключно в домашніх умовах, але це приємно вдвічі, бо не треба було нікого шукати, не брати консультації. Тобто, в принципі, ці навички, вони потрібні в житті кожній людині. Ярмарок професій організував обласний департамент освіти. Так поєднали профорієнтаційний та культурний заходи. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. У Сумах відбулась незвична спартакіада. Свої вміння у 5 видах спорту демонстрували депутати, а також голови сільських, селищних, міських рад та ОТГ. Вже в 7 у Сумах проходить спартакіада серед депутатів з усієї області. За першість народні обранці змагаються у футзалі, настільному тенісі, шашках, шахах та волейболі. Переможці і представлятимуть Сумщину на всеукраїнському етапі змагань.
Ми вибираємо переможців та призерів і сформуємо збірну команду з районів, із міст районного значення, із міста Суми і з депутатів обласної ради. Це така буде збірна солянка, яка дійсно краще з кращих. Вони будуть представляти Сумську область на всеукраїнському рівні. Спартакіада проходить 2 дні. Всього у змаганнях беруть участь 19 команд. Це майже 300 депутатів та голів сільських, селищних, міських рад та ОТГ. Гра сьогодні дуже була напружена, конкуренти дуже сильні команди, але незважаючи на все, Ямпіль кращий. Перше місце вже 2-й рік поспіль отримує Ямпільський район. Срібло у команди Великописарівського району, 3-є місце посіли глухівчани. Коли депутати виходили на спортивну площадку, вони... Они забывали, с каких политических партий. Их объединяло одно – это спорт. Я надеюсь, что когда приедут эти депутаты на места, а они любят спорт, мы видим, как они соревнуются, они будут заниматься на своих местах развитием спорта, популяризацией здорового образа жизни и созданием комфортных условий для занятий нашей подрастающей поколения. Потому что за подрастающим поколением – это будущее всей нашей страны. Доводити, що Сумщина найкраща і у спорті, депутати будуть на всеукраїнській спартакіаді у Чорноморську, яка пройде з 4 по 9 червня. Ми після цих змагань зможемо створити таку бойову команду для того, щоб достойно виступити в Чорноморську. Дуже приємно, що на цих змаганнях прийняли участь і ОТГ, от, наприклад, в Буринському районі, і ОТГ, і район разом. Тому я хотів би, щоб і подальшому спільними зусиллями ми створили потужні команди і спорт об'єднував для того, щоб ми розбудовували Україну. Переможців нагороджують медалями і чемпіонськими кубками. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. У Сумах відбувся традиційний відкритий дитячий турнір із боксу. За підсумками дводенних спарингів визначили переможців, які у серпні боротимуться за перемогу на всеукраїнському турнірі «Юний спартаківець». Спортивний клуб «Атом» – місце проведення відкритого турніру з боксу, що традиційно восени і навесні проводить дитячо-юнацька спортивна школа «Спартак». Під звуки козацького маршу на ринг виходять представники 3 сумських ЮСШ і 5 спортивних клубів. Найменша вікова група – 2009-2010 роки народження, найстаршим боксерам – по 18. Організатори турніру говорять, у Сумах бокс – один із найпопулярніших видів спорту. Ми проводимо відкриту першість дитячо-юнацької спортивної школи «Спартак» з боксу. В сьогоднішніх змаганнях приймає участь більше 50 учасників. Це вихованці шкіл міста, такі як школи «Спартак», школа міська «Єдиноборств», спортивні клуби «Панчер», «Айрон Хаус», «Атом» і також спортивна школа «Колос». У нас є бронзовий призер Олімпійських ігор «Шелестюк» Тарас. Також недавно став бронзовий призер чемпіонату Європи по кадетам, США «Колос» є. Тобто я вважаю, що бокс дуже розвитий в нашому місті. Торік Суми вперше приймали міжнародні змагання з боксу між збірними України та Шрі-Ланки. І саме в клубі «Атом» протягом 2 тижнів тренувались боксери ланкійської національної збірної, яку тренує заслужений тренер України Володимир Відніков. Саме він тренував срібного призера Олімпіади у Лондоні сумчанина Тараса Шелестюка, котрий нині працює на професійному боксерському рингу. Сейчас поставили задачу провести турнір з, скажем, обласного значення з привлеченням спортсменів різного рівня. Победить сильніший, як говорили, головне не победа, а головне участь. За своїх переживаєте? Ну а як же, який би не переживав би, я думаю, всі переживали. Ну, тим не менше, желаю всім учасникам побед. 15 пар боксерів поміряються силами у спарингах. Головний суддя змагань Григорій Левченко, який сам 48 років у боксі, обіцяє видовищний турнір. Шахи – мистецтво, так? А бокс – ще більше мистецтво. Чому? Я граю в шахи також. Я сів, подумав, я походив. А в боксі ніколи думати. Тут маєш ти відточити це все так, що ти за долю, тисячну долю секунди, ти маєш відповісти супернику. Чи є серед цих дітей такі перспективні, як Ломаченко чи Усі? Всі діти перспективу мають одинаково. Як кажуть, Господь Бог дає 1% в будь-якому виді зайнятості. А як людина працює? Ломаченко працює по 20-22 години на добу. Змагання боксерів різних клубів – це школа спортивного гарту, розвитку бійцівського духу і досвіду у юних спортсменів, які вже зараз ставлять собі високі планки розвитку боксерської кар'єри. На боксі я займаюся 1,5 роки. Щоб виграти турнір, треба старатися і просто бити. Ну, і виходити від удару. Якщо ми проіграємо, нічого страшного, на наступному турнірі ми виграємо.
Старші і досвідченіші показують вищий клас спортивної майстерності. Першим чемпіоном нашого чемпіонату становиться Дударенко Валентин. Зміна суддівської бригади і до рівня. Фінансова підтримка цілеспрямованих спортсменів і різних видів дитячого спорту в Сумах – один із пріоритетів для депутата Сумської міської ради. Ті кошти, які були передбачені на виконання передвиборчих обіцянок, я в якомусь еквіваленті відправив на підтримку саме молоді та спорту і, зокрема, цього турніру. Я дуже радий, що молодь у нас саме обирає спорт, робить пріоритет на спорт, і дуже радий, що їх в цьому підтримують батьки. Це дуже важливо. Переможці відбіркового турніру з боксу поїдуть у серпні до Скадовська на всеукраїнську спартакіаду «Юний спартаківець». Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі дивіться прогноз погоди. Залишайтесь на АТВ.